нет странах. В Украине могут посадить первых жертв революции. А на Евромайдане чергує наш Філ. Дочекайтеся прямого ввімкнення з епіцентру подій. Це абзац. До роботи. Сьогодні в випуску. Перші жертви провокацій або як виявити підбурювача у натовпі. Це, як правило, люди, які фізично підготовлені до противоборства. Блокада под Радой. Які неприятності чекали депутатів сьогодні? Я государственний служащий. Я хочу виконувати свої обов'язки. Інтернету та шашликів не буде. Чим ще загрожує нам оголошення надзвичайного стану? Жодних масових заходів, ні театрів, ні дискотек. І увага, чоловіки, ніякого футболу. Невеселая перспектива. Пару часов назад в социальных сетях появилась информация, что вокруг Евромайдана убирают камеры наблюдения. В толпе ходят слухи, что этой ночью планируют разогнать Майдан. И просто зараз на Майдане чергує наш сміливий Філ. Філ, скажи, що там у вас відбувається просто зараз? Привет, ребята! Действительно, сегодня в лагере революционеров упорно ходят слухи о том, что этой ночью возможен еще один силовой разгон Майдана. Поэтому здесь активно укрепляют баррикады и выставляют по периметру охрану. На баррикадах постоянно дежурят около 50 человек. Они утверждают, что к любому штурму готовы и даже знают примерное время, когда он может произойти. Прямая речь. Сегодня многие шла информация, она проверена, 200 людей стоит. Зараз в Мар'їнському парку, я думаю, що ну, десь в районі півтретьої-третьої ночі ми будемо їх тут вже чекати, тому що ну, вони прийдуть. Філ, скажи, будь ласка, а яке настроєння у людей? Не збираються розходитися? Настроение у народа, как всегда, боевое. Некоторые даже принесли с собой индивидуальные средства самозащиты. Недавно был инцидент, когда со сцены объявили о том, что где-то недалеко под красными флагами ходит толпа тетушек. И от толпы на Майдане сразу же отделились люди, которые пошли их разыскивать. Надеюсь, что там все закончилось благополучно. В целом же атмосфера на Майдане дружелюбная. Люди слушают выступления со сцены, греются горячим чаем, танцуют и поют. Как вы можете видеть, по сравнению со вчерашним вечером, их число увеличилось. Студия. Так, ну что ж, дякую, друзья, Філ. Очень тримайся. Неплохо. О том, что настроение боевое можно было видеть по тому, как один из наших телезрителей вот, хотел попасть в камеру, прыгая там за спиной Фила. Фил, спасибо, и держись. Ну а я напоминаю вам, друзья, что на Майдане дежурит наш Фил. Посмотрим, як будуть розвиватися события далі. Я от сподіваюся, Андрію, що ніяких розгонів не буде. Ну, принаймні так запевняє уряд. І навіть опозиційний Юрій Луценко, хоч і розповідає про силовий варіант сценарію, теж каже, сьогодні перед засіданням ОБСЄ не буде розгону. Зараз дивимось. Ще вчора на цій брамі висів прапор Євросоюзу, а сьогодні вона вже вільна, як і уся вулиця Садова. Вона в оточенні міліції. За ніч силовики підмінили мітингарів. По усьому периметру державних будівель вишикувались автобуси. Прохід заблокували навіть для депутатів та державних чиновників. Це ви блокуєте державне учреждення. Пропустіть мене на роботу. Це державне служащі. Я хочу виконувати свої обов'язки. У вас є вказівка не пропускати народних депутатів? Вказівка не пропускати нікого. Попереджали якось народних депутатів? Ніхто не попереджав. Ви бачите, що робиться. Блокується повністю робота і блокується, знову ж таки, правоохоронними органами, які мали б навпаки цій роботі сприяти. Яскрава відмінність сьогоднішніх силовиків від учорашніх. Вони час від часу вступають в діалог з майданувальниками і навіть жартують. Міліція, армія завжди, коли була така ситуація, коли народ піднімався, переходила на сторону народу і підтримувала народ. Журналістам теж було важко сьогодні рухатись центром через силову блокаду. А от прихильникам партії регіонів пощастило, їм вхід вільний. Під Верховною Радою знову концертували. На таку реакцію влади майданувальники теж зреагували. Вздовж силовиків вишукували свою блокаду і теж нікого не пропускали. Хто ви такі, що? Депутат. Ну яка різниця? Волокомада не пускати нікого. Чому у вас така тут блокада тепер сьогодні? Заблокували Кабінет міністрів, не випускаємо.
Так його до цього міліція заблокувала від вас. А ми також блокуємо. Допомагаємо. Подвійна блокада? Звичайно. Не перелипки і студентам, мітингарям, особливо тим, хто був на Майдані кровавої ночі з п'ятниці на суботу. Починається збір масової інформації по університетах відсутніх студентів, які були в той день відсутні, які були відсутні 2 числа. Тобто абсолютно під цим приводом фактично створюються списки всіх тих, хто мають якісь протестні настрої. І замість того, щоб досліджувати питання перевищення повноважень працівників «Беркуту», вони займаються зборами списків студентів. Студенти, до речі, не сиділи, склавши руки. Вони сьогодні взяли в облогу Міністерства освіти і науки і здобули перемогу. Буквально кілька годин тому з'явився наказ про забезпечення гарантованих Конституцією прав. Керівникам вишів м'яко так порадили не переслідувати студентів за прогуляне навчання. До речі, вчора ми вам показували провокаційне відео на російському телеканалі. В українських мітингах звинувачують, ну, кого б ви думали, погоду. А просто зараз вже місцевий приклад провокації. Олег за добу став героєм інтернету. Хлопець встиг про пам'ятник Леніну дати 2 різних інтерв'ю 2 телевізійним телеканалам. Ось, що почули кореспонденти 24-го каналу. Це я не знаю, що це за люди були. Вони намагалися цей пам'ятник скинути на ту сторону. Думаю, що, можливо, це були провокатори. Друзья, а теперь внимание. Вот тот же Олег, но уже на другом канале и сам в образе провокатора. Вот, внимание, на экран. Украинцы, не бойтесь! Идите сюда! Это очень смешно. Ну а сейчас наша догадливая Надя Рогозина научит, как распознать провокатора в толпе. Давайте посмотрим. Ну давайте подивимось. Цю дівчину оплакує вся країна. Перша жертва євророволюції в Україні. Факт її смерті й досі офіційно приховується спецслужбами. Навіть від неї самої. Ірина про власну загибель дізналася від друзів. Ми сиділи в гуртожитку в кімнаті, заходить мій друг і говорить, у мене гарні новини. Ірино, тебе поховали. Я мушу переконатися в тому, що це насправді ви, що з вами все гаразд, що ви живі, не зомбі. Вона справжня, у неї теплі руки, у неї той самий шарф. Це дійсно ця дівчина, яку ми бачили всі на фото і за яку всі переживали. Фото Ірини, яка лежить на землі в неприродній позі, облетіло український інтернет. В тому, що на ньому вона жива і справді можна засумніватися. Беркутівець підійшов якраз на кадрі, а потім він взяв мене за шарф і тягнув через весь Майдан до автозаку. Повідомлення про власну смерть дівчина сприйняла з гумором, а ось її батькам було не до жартів. Їм не так смішно, як мені, але загалом все гаразд. Ну, мама переживала, напевно, ну, так? Трохи. Ну, вона знала, що зі мною все добре. Сама воскресла з інтернету, впевнена. Людей сполохали видання, які шукали швидкої сенсації. Не все так банально, кажуть експерти. Насправді це продумана провокація. Звичайно, що супротивна сторона намагається або помішати цим мирним зібранням, дискредитувати їх, зірвати, підставити. Щоб посіяти паніку, треба небагато, запевняє фахівець. Достатньо розмістити інформацію чи знімок в інтернеті. Практика показала, деза поширюється миттєво. Перевірити інформацію в соціальних мережах практично неможливо. Ось, наприклад, відео на моїй власній сторінці, підписано тітушки в Мар'їнському 2 грудня 2013 року. І не вірити цій інформації просто немає причин. Ось вам свіжий приклад. Понеділок, коли на Майдані Незалежності знаходилося кілька тисяч мітингарів, в соцмережах з'явилося ось це відео. До людей швидко наближається колона бійців спортивної зовнішності. Багатьох це неабияк налякало, але чому ж тоді тітушки так нікого й не зачепили? А тому, що їх насправді не було. Ось автор загрозливого ролика, журналіст Роман Недзельський. Якого це було числа? Це було 24-го, тоді, коли був перший величезний мітинг. Роман переконаний, його відеоролик використали для зумисної маніпуляції свідомістю. Можливо, комусь зараз хочеться нагнітати ситуацію, або для того, щоб більше людей вийшло на Майдан, або навпаки, щоб люди боялися виходити і виражати там свої думки або свій протест. Так само, як тиражують
збігаються ці нісенітниці з прильотом російського спецназу в Бориспіль. І це на рівні професіоналів дії. Інколи даже привлекають людей, залучають людей із спецпідрозділів. Ще один дуже вдалий приклад маніпуляції. На фото розлючений мітингувальник б'є беркутівця палкою. А ось справжнє фото. Тут і беркутівець не справжній, і прапор не наш. А найцікавіше – на фото – Греція, а не Україна. Але в дезінформації, певно, нікому не зрівнятися із російськими ЗМІ. Українських мітингувальників називають нападниками і шкодують Беркут, який змушений від цих скажених захищатися. А деякі російські журналісти взагалі натрапляють на загиблих. Бойці примінили силу, а в ітогі кілька десятків погибших. І хоча ведуча програми виправила журналіста, інформація про десятки загиблих встигла засісти у свідомості глядачів. Але не треба ходити далеко. Найбільше провокаторів посеред самих мітингувальників. Експерти одностайні. Найгучніші бійки європротестів виникли не на рівному місці. Це чітко сплановані сценарії. Наш кореспондент Олег Крючков особисто бачив провокаторів, коли знімав бійню на Банковій. Була непонятна група людей, где-то, ну, там порядка 200 чоловік. Вони були дуже підготовлені, шлеми самые разнообразные. Боксерские, строительные каски. У них были биты, арматура. Они кидали в милицию взрывпакеты и петарды. И там был бульдозер, которым они хотели снести это ограждение. Давайте снесем, революции без жертв не бывает. Щоб розгледіти провокацію, достатньо ще раз передивитися його відео. Ось той злощасний екскаватор на Банковій. Люди на ньому затуляють обличчя. Мітингувальники намагаються їх зупинити, але чоловіки не реагують. Скидається на те, що у них конкретна мета. Що ж відбувається далі? Ті ж хлопці у спортивному одязі імітують атаку, вигукують гасла і відходять. По спинах за них отримують інші. Та ж схема при захопленні КМДА. З натовпу вибігає кілька хлопців, вони б'ють вікна, закликають людей приєднуватися і тікають. Подивіться ще раз, колона мітингувальників спокійно проходить повз адмінприміщення, доки не вступають провокатори. І цей сценарій не український, так діють у всьому світі. Провокатори є завжди. Там это могут быть и правые радикалы, и левые радикалы. Все равно кому-то нужно устроить большую заваруху и в этой мутной воде поймать свои какие-то интересы. Це ж спортсмени. Це, як правило, люди, які фізично підготовлені до протиборства, які володіють методами рукопашного бою, які дисципліновані, перед якими ставлять задачу конкретно. Ось такі бюлетені ширяться в інтернеті. Тут основні ознаки, власне, провокаторів, зокрема, їх зовнішній вигляд. Основні ознаки – закрите обличчя, зручне взуття та спортивний одяг. Провокатори відмовляються називати власні імена та мету перебування на страйку. Велелюдно біля Кабміну і біля Верховної Ради. Зараз ми спробуємо на око визначити, хто справжній мітингувальник, а хто підставний. Що ви тут робите? А ви так схожі от на тітушку, ні? У вас такі штани, ні? Холодно просто. От кажуть, що провокатори, вони закривають обличчя. От я бачу вас теж закрите. Так, можна сказати, що ви теж? Ні? Так, можна. Кажуть, візуально всі ці тітушки провокатори в спортивних штанах, таких як у вас. Може ви теж? Не знаю. А чому ви в таких штанах? Просто вони теплі. А ось цей, здається, дуже подібний. Що ви тут робите? Розкажіть. Ми стоїмо. А чому? А кажуть, що хто в спортивних штанах, той підставний, той тітушка. Чого? Ні, такого. Ні? А чого? Я вільно вдіюсь, щоб незручно було. Справжні ці хлопці мітингарі чи ні, та цього разу великих провокацій так і не сталося. Хоч увесь день гуляє інформація про колону тітушків, котрі курсують між Банковою і Майданом, ніхто натовп не атакував. А якби спробували, опозиція підготувалася, створила загони охорони. Ці загони сформувалися стихійно. Колишні афганці, колишні офіцери силових структур взяли на себе цю місію і сформували навколо себе по декілька десятків людей. Якщо звичайні люди пересічні захочуть також вступити в ряди цих організацій, є така можливість чи ні? Якщо вони є підготовленими, звичайно. А якщо ви вирахували провокатора, а нікого зі спецохоронців поруч немає, головне – не реагуйте на його заклики. Не біжіть бити чи штурмувати. Опозиціонери радять провокатора скрутити і здати в міліцію. Якщо, звісно, у вас вистачить на це сил. Може, це і не найнадійніший метод боротьби, але кращого у нашій країні поки не вигадали.
речі, вже і першого провокатора зловили. Активісти побачили підозрілого чоловіка та зателефонували у міліцію за номером 102. У жителя Білогородки знайшли металеві кульки, протигаз та балончик. Можеш собі уявити? Да, я много чего могу себе представить. Но, к сожалению, то, о чем мы собираемся сейчас рассказать, не так смешно. Идет суд. После столкновения на улице Банковой 1 декабря осудили 9 виновных. Их вина, конечно, еще не доказана, но как бы вроде их подозревают. Напомню, потасовка началась между митингующими и Беркутом. Теперь задержанным, виновны они или нет, грозит от 5 до 8 лет тюрьмы. Але чи справді ці хлопці винні, наша справедлива Катя Павлюченко вже другий день намагається з'ясувати. Дивіться ексклюзивний репортаж. Ця масова хада прийшла підтримати 9 осіб, заарештованих від адміністрації президента, яких вчора заарештували на 60 діб. До подальшого вирішення справи. Боже, як йому там хочеться їсти. А тепер повернімося до страшних подій вчорашньої ночі, які передували цій масовій акції, а саме судовий процес. Винних за це криваве побоїще, яке сталося 1 грудня під адміністрацією президента, карали по всім статтям суворості. Затриманим за підозрою в організації масових заворушень світить від 5 до 8 років позбавлення волі. А стаття серйозна, це тяжкий злочин. Складається враження, що слідство і прокуратура хоче крові. Невже люди затримані на Банкові і дійсно такі небезпечні злочинці? Це журналіст із Дніпропетровська, він архітектор. Він звичайний домосід, займався комп'ютерними ділами. Мій чоловік інженер-проєктувальник. Батько дитини, п'ятирічної доньки. Також серед 9 ув'язнених на лаві підсудних опинився дальнобійник, дизайнер та студент. А не хлопці спортивної зовнішності, яких від початку звинувачували у заворушеннях. Так званим кітушкам пощастило більше. Доки вершилось правосуддя, вони розважалися під судом у компанії приятелів з міліції. А ви кого очікуєте? Ми? Так. Спілкуємося між собою. А, ви просто спілкуєтеся? Ну, да. А чому під судом? А чому він не під судом? Да. Ну, романтичний місце. Ну, да. Сумлінний суд Шевченківського району Києва, незважаючи на ніч та робочий графік, виносить вироки особам, затриманих на Банковій під час сутичок із Беркутом. 17 годин закінчується робота суду. І в великому рахунку це вже не в робочий час. І будь-який прокурор, будь-який адвокат може, ну і суддя тим більше, може піднятися і сказати, вибачте, це вже не в робочий час. Ну, однак, бачите, по шаблону кабінети всі горять. Та перейдімо до найшокуючого. Події, які відбувалися за зачиненими для камер дверима найпрацьовитішого суду України. Прямісінько на слуханнях побиті 1 грудня підсудні втрачали свідомість. Тут ваш син, так? Да? Так, да, зараз к нему скорая приїжджала, тому що він в міліції побит страшно. Після його побили до сотрясення мозга. Відео, а зараз котором... він лежав на лавочці, просто не мог уже підняти голови. У нього відкрита черепно-мозгова травма. Його привезли непритомним в суд. Там були люди, які ще жахливіше можуть стати. І слов мого підзахисного, я не думаю, що йому дають фахову медичну допомогу. Будь ласка, пройти. Ні. А чому? А чому не можна пройти? Нам офіційно суддя заборонив знімати. Коли почали оприлюднювати вирок, стало зрозуміло, чим заважали камери. Але суд відмовив. Він вже був готовий на те, щоб виписувати ці рішення про арешт на 2 місяці. У мене таке враження, що судове засідання відбувалося за заказом якимось і всі інші тут люди за такими ж підозрами, всі як під копірку. Це Марина, дружина інженера, який разом з другом 1 грудня спостерігав за мітингом. Ми ходили, спостерігали, потім почався штурм Беркуту. Врятувати чоловіка від ув'язнення Марині не допомогло навіть ось це криваве відео. Його Беркут заводить до будинку президента і ложить його на землю, і б'ють бітами, потім фотографуються з ним. Суд не прийняв відео, прокурор сказав, я тут нікого не впізнаю. Результат вчорашнього судового засідання приголомшливий. 9 судових справ і 9 однакових вироків. Обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів. В то время, як звісний нам тітушка, який бил при всех журналистов, есть куча видео, весь мир это видел, его отпустили под залог. Все робиться для того, щоб працівників Беркута, які навіть не київські працівники,
того, щоб покрити оці всі злодії. Вже сьогодні налякані родичі затриманих вийшли на акцію СОС в надії знайти допомогу у опозиціонерів. Опозиція, ну, частково захищають, але, скажімо так, на середньому щаблі. А лідери, це дуже погано, що немає тієї підтримки такої політичної. А лідери ухвалили всі рішення, які треба були по підтримці подальшій юридичній і захисту цих людей. Лідери опозиції не можуть бути всюди. Ми делегуємо наших народних депутатів бути присутніми на тих заходах. Будьте певні, 24 години бігаємо. Ну, а допоки в Києві триває пікетування, рідні дружини чекають на повернення своїх колись просто чоловіків-водіїв, інженерів, а тепер особливо небезпечних злочинців. Хоча ці злочинці насправді стояли на Євромайдані, щоб судова система України відповідала європейським стандартам правосуддя. Дітям я все розповіла. Старша, тобто, вона все розуміє, що трапилося. А середній, вона настільки його любить, настільки вона його любить. А тим временем в Китаї. Президент вместе с китайским губернатором посетили древнюю императорскую гробницу. Увидели знаменитых терракотовых воинов. Аж 1500 статуй. Среди них нет двух одинаковых. У каждого, если вы знаете, свое уникальное лицо. Визит будет длиться до пятницы. Как увлекательно наш президент проводит свое время. Ну а еще с понедельника власти обсуждают вопрос, вводить или не вводить в Украине чрезвычайное положение. Кримський парламент посоветував президенту все-таки ввести. До речі, що таке цей надзвичайний стан? Як зміниться життя простих українців, якщо все ж таки він станеться, з'ясовувала наша параноїдальна Таня Бобрикова. Зараз і подивимось, і запишемо, що це таке. В Україні ще не заходило все так далеко. Чиновники всерйоз задумуються над тим, аби ввести в Україні надзвичайний стан. Та що ж таке цей надзвичайний стан? Що такого незвичайного відбуватиметься в нашому житті? Українці не знають, що таке надзвичайний стан. Його не вводили ні під час розвалу Радянського Союзу, ні під час помаранчевої революції. А у світовій практиці це питання звичне. В Росії востаннє це було в 93-му під час обстрілу Білого Дому. У США – у 2009-му під час спалаху свинячого грипу. А Сирія і Єгипет жили у режимі надзвичайного стану кілька десятків років. І начебто нічого, живі. Може, і нас не варто лякати цими страшними словами? Когда не было этого надзвичайного стана, зачем его вводить сейчас? Я думаю, не держать страхи населения. Що таке надзвичайний стан, роз'яснює закон України. Звісно, досить поверхово і абстрактно, та головні моменти зрозуміти можна. Надзвичайний стан передбачає введення комендантської години. В тому ж Єгипті заборонялося виходити на вулицю після 5-ї вечора. Зазвичай же табу на прогулянки накладається після 22:00. Посилена охорона вулиць, постійна перевірка документів і маса обмежень. Судячи з закону, все, що нам буде дозволено, це працювати і спати. О, концерт улюбленого артиста. Зась, жодних масових заходів, ні театрів, ні дискотек. І увага, чоловіки, ніякого футболу. На вихідні з друзями за місто на шашлики? Ага, якби не так. Виїзд і в'їзд місто зазвичай обмежують. Майдан? Він автоматично стає незаконним. Закон забороняє проводити навіть мирні страйки під час цього особливого режиму. Ну нічого страшного, подумайте ви. Можна вдома посидіти, телевізор подивитися. Та закон передбачає обмеження на телетрансляції. Цілком можливо, щоб не викликати паніки. Замість гарячих новин ви будете бачити балет. Можуть навіть відключити ці канали. Йде жорстка вертикаль власті. И тогда уже начинают управлять там, ну, большими процессами военные или там спецслужбы. О, интернет, це ж вихід. Ми і так цілими днями сидимо вдома перед комп'ютером. Упс. Не працює. Обмеження можуть накласти і на інтернет. В тому ж Єгипті людей взагалі відрізали від соцмереж. У вас вдома завелися таргани? Живіть з ними протягом усього терміну надзвичайного стану. Продаж отруйних речовин тимчасово заборонений. Нічого не лишається. О, можливо, хоча б з друзями вдома пивка попити.
І тут прокол. Продаж алкогольних виробів заборонено. Кому ж від такого режиму буде добре? Чиновникам. Відставка Кабміну, усунення президента. Розпуск Верховної Ради неможливий під час надзвичайного стану. І, до речі, що-що, а це вже дуже чітко прописане у законі. Може, для цього і було придумано ізначально? Може бути, так. Да. Ми ні Росія, ні Сирія, ні Єгипет. Тобто там, ну, своя логіка. Там були вбиті, там були ранені, там були перестрілки. Ну, у нас теж люди пострадали. Пострадали – це не то. То есть для комендантского часа это недостаточно. Что для этого нужно? Должны там расстрелять демонстрацию. Тьфу-тьфу-тьфу! Українці ж народ миролюбивий і вихований. Відтак впевнена, в наших мирних демонстраціях кмітливі чиновники не зможуть угледіти смертельної загрози. І сподіваюся, ми так ніколи і не дізнаємося, що таке надзвичайний стан. Ну, а поки ми не боїмося надзвичайного стану, тітушок, танків, світ безстрашно йде вперед. Ось що сталося сьогодні. 7 часов утра, Аргентина. Жители провинции Кордоба подсчитывают награбленное. Пока полиция бастует и требует повышения зарплат, люди обчищают супермаркеты. И даже убивают друг друга за какие-то дешевые плазмы, туалетную бумагу, пиво. Ну а прижучить некому. Стражам порядка сейчас не до этого. В столице разводят руками, мол, полиция – дело местных властей. Вот пусть сами там и разбираются. Ужасно. 9 година ранку, Південна Корея. Мешканці Сеула прокинулися і очам своїм не повірили. Що таке? Чому такий туман? А це не туман, а смог. Він прийшов з Китаю. Там дуже забруднене повітря та сильний вітер. От отрута і примандрувала аж до Кореї. Смог містить цілий букет важких металів, зокрема свинець. Люди рятуються, хто як може. Одягають маски та респіратори, прям як в нас. Я надягаю маску. Скрізь лежить такий жовтий пил. Це також сідає китайський смог. У мене вдома дворічна донька. Я дуже переживаю за її здоров'я. Бачиш, Кореї теж провокатори. Да, они, по-моему, их везде хватает. 12 дня, полдень, Мадрид, певица Эва Монтойя томится в очереди. Через час у нее собеседование в мэрии. И хочет она не в городской оркестр, как могли бы вы предположить, а просто играть на улицах столицы. Ведь чиновники постановили, хватит этих шумных бездарей в городе. Решили выдавать лицензии, причем только самым одаренным. Музыканты шокированы. Говорят, не чиновничье это дело оценивать музыкальные таланты. 15-та година, Нью-Йорк. У міському суді міскують над незвичайною справою. Захисники тварин вимагають, щоб шимпанзе Томмі визнали особистістю. Люди переконані, 26-річний Томмі – складна і незалежна індивідуальність, яку не можна тримати під замком. Це роблять для того, щоб забрати шимпанзе в приватних власників і привезти до просторого і хорошого притулку для мавп. Томмі, тримайся. Ми з тобою. 18.00, штат Колорадо. Командование аэрокосмической обороны на ушах. Все готовятся к важнейшей миссии. Надо выследить маршрут Санта-Клауса. Военные в Соединенных Штатах Америки делают это каждый год. И каждый год они уверяют, что используют лучшие технологии. Результат этой работы – замечательный сайт, показывающий путь Санты по городам и весям мира. Ну а еще и чудесные мультики, которые смотрят миллионы людей. Главное, чтобы не сбыло. Абзац триває. На Євромайдан насувається епідемія грипу. Як не захворіти страйкарям? Для того, щоб в натовпі максимально зберігати тепло, перше потрібно згадати пінгвінів. Пінгвіни стоять дуже щільно. Весь мир наслышан про украинскую революцию. Политическая ситуация в стране вдохновила и коренного киевлянина, актера Никиту Джигурду, который даже отбросив свои нецензурные слова, скажем так, написал стих на Шире и Соловьине. Від Карпат до Сахалина, рідна Україна, не поставить на коліна ні дочки, ні сина. Розквітай же щироненько в нашому коханні, хай прозріють вороженьки у Христовім храмі. Слухай, ну дійсно, без жодного акценту. Політична ситуація в країні надихнула на цікаві роздуми нашого інакодумця Сергія Гаранського. Зараз подивимося, що він видумав. Про нову революцію в Україні вже знає весь світ. По всій країні відбуваються майдани, мітинги, пікети та блокування.
Але вже майже тиждень минув після саміту у Вільнюсі. І дуже схоже, що це буде перша в історії чисельна, демократична, справедлива революція, після якої нічого не зміниться. Унікальна в своєму роді. Революції бувають різні, але головна їх ознака – вони мають докорінно міняти стан справ у країні. Влада переходить з одних рук до інших, або взагалі змінюється сама система керування народом. Тобто є результат. Що ми маємо зараз? Немало. Захоплено кілька адміністративних будівель у центрі столиці. Майдан Незалежності відбитий і знову у руках протестувальників. Їм всім є де набиратися сил, є де ночувати, є що попоїсти. Головний символ стабільності в Україні – новорічна ялинка, так і не зібрана докупи. По всьому центрові столиці встановлено різноманітні намети. Є опозиційно налаштовані народні депутати. Лідерів у протестів цілих три і ще один запасний у в'язниці. У Києві проведено два велетенських мітинги на вихідних. У такій купі народу ніхто нікого не задавив, не обікрав і не побився. Музиканти співають на підтримку. Медіа щосили інформують. Маємо євроінтеграційну мету, яка об'єднує більшість революціонерів. Є традиційна підтримка Заходу і не підтримка Росії. Є економічна криза в державі. Роботу Верховної Ради та Кабінету міністрів справно блокують мітингувальники. Маршрутки не пускають, танки обіцяють. Тиждень минає яскраво і насичено. Таких масштабних революційних успіхів не було з 2004 року. Навіть є прогрес за 9 років. У нас з'явилися тітушки, у нас таки пролилася перша революційна кров. Навіть церква втрутилась і надала притулок розігнаним майданівцям. Є геть усе, що треба для успішної революції, крім результату. Виходить така от красива просто революція. Чогось не вистачає. Треба всім гуртом, всім мітингувальникам на 10 хвилин зупинитись і подумати. Інколи це корисно. Нас, здається, зараз у всіх криза ідей. До речі, лікарі занепокоєні. Ні, в них нормально з ідеями все. Що на Євромайдані зараз скоро розпочнеться епідемія грипу. От наша Оля Кучер відправилася на Майдан роздавати поради про те, як не захворіти під час масових протестів. Вона, до речі, вже знає, скільки ж людей вже піддалися за студії. Зараз на Майдані тисячі людей, і всі вони потенційні хворі. Як не підхопити застуду? Дивіться, практичні поради зараз. Ольга Богомолець – доктор медичних наук. Вона, як ніхто, знає правила уникнення застуди. Перше – треба грітися. Для того, щоб в натовпі максимально зберігати тепло, перше потрібно згадати пінгвінів. Пінгвіни стоять дуже щільно. А ще я раджу застосовувати метод альпіністів – бити з легенько рукою між лопаток. От потрошку, помалу, і ти зараз так от заспокійся і налаштуйся. І скажи мені, чи ти відчуваєш, от має по ногах піти такий трохи цей? Є. Є? Чесно? Ну і працює. Можна. Ні, ну правда? Тоді правда треба так притулитися. Ну це чужий мужчина, то я до нього довго тулитися не буду. Ну давай, попробуй, не бійся. Щоб тобі склади руки так, як він показував, і між лопаток. Тільки не сильно, не сильно, не сильно, не сильно. Іде? Чесно? Так. І навіть сидіти на Майдані теж треба правильно. Це загострення пієлонефріту, циститу, аднексіту. Всі ці хвороби виникають внаслідок переохолодження і внаслідок сидіння на холодному граніті або на холодному камінні. Тому сидіти треба обов'язково тільки на теплому. Наприклад, в такому пінопласті. Ну, реально тепло. Але не сидіть біля пінгвіна, який чхає. Якщо біля вас хтось чхнув, закривайте не тільки рота і носа, а й очі. Адже очі – це теж сльозова оболонка. А якщо ви чхаєте, то чхайте не у руки, а в лікоть, для того, аби тоді руками інфекцію не продавати далі. Треба чхати не в руки. Знаєте, куди? Ну, платок, чашу зупи з... Сусіда, так? Ні, сусіда поки не можна. Треба чхати в лікоть. Зрозуміло. Будемо пробувати. Щоб ви знали, добре, будемо ж тут довго стояти. Добре, тому добре. Я вам порада правильно чхати. Аби не застудитися, ясна річ, треба тепло вдягатися. І фасонити тут. Не час і не місце. Найкраще одягнути старий батьковий чи чийсь вовняний натуральний светр, ніж новий фірмовий синтетичний. Про термобілизну я вже мовчу, а от шапка має бути дуже товстою, тоді як шарф навпаки, зі щільного плетіння. Я перевірила мітингувальників на наявність такого захисту. Треба бути в хорошій шапці, а у вас взагалі ніякої нема. Ні, в мене є шапка. А яка? Покажіть нам.
Так. І вона міцна, вона товста чи ні? Так. Вона не дуже товста. Треба, у мене треба брати. Ще капюшон, у мене ще один капюшон. Я дуже добре одягнений. Я вам радила брати товсту шапку, щоб вона захищала вас не тільки від морозу, а ще й від ударів кийків. Щоб не захворіти зараз, от простуди не піймати, треба такий шарф із щільною в'язкою. Маємо. І чого ви його не носите? Ми не захворіли. А чого ви так думаєте? Теплий чай рятує. Аби не підхопити застуду, в раціоні кожного мітингувальника повинні бути курячий бульйон, вівсяна каша, перець. І ви не повірите, кисла капуста. У вас є кисла капуста? Чи немає? Кисла капуста? Там багато вітаміну С. Тому що ви там своїм сказали, що треба десь вимагати капусти кислої. Ну тоді рятувати. Зараз ми будемо говорити людям, щоб вони приносили нам. Якщо є в когось. Так? Кисла капуста, так? Да? А традиційний часник можна замінити новомодним імбирем. Ну, для того, аби весь Майдан не мав надто неприємний запах. А от в закритих приміщеннях, де перебуває дуже багато людей, я б радила тримати на вогні кастрюлю з оцтом, аби він кипів, випаровувався і вбивав всю інфекцію. Про те, що тут всі разом і сплять, і їдять, і що через це треба мити руки кожні 15 хвилин, я теж мовчу. А от що ще треба мити? А для того, аби інфекція не потрапила до вас повітря крапельним шляхом, треба мити ніс щонайменше кілька разів на день водою з милом бажано господарства. Але до лікарів за останню добу із симптомами застуди звернулося майже 200 людей. Аби уникнути епідемії, Майданом курсують 20 груп медиків. І вони мене заспокоїли. Для такої маси людей 200 хворих – дріб'язок. Дуже характерна риса всіх протестних акцій характеризується тим, що люди на емоціях, виділяється адреналін, а адреналін стимулює виділення власного інтерферону. Тому під час таких акцій захворюваність на імунітет зростає і захворюваність не така висока, як всі очікують. Та ліків вистачає. А от для того, щоб дізнатися, чого бракує, я б радила вам, дорогі глядачі, зателефонувати за номером 063-197-0303. Про власний інтерферон мені дуже сподобалось. Як вберегтися від грипу, треба терміново розказати нашій революціонерці Світлані Рожук, яка, до речі, останні два тижні живе на Майдані. Ну, приходить тільки погоду записати. Ну, а друзі, не забывай ты про свои профессиональные обязанности. Каждый будний день докладывать зрителям самый непредсказуемый прогноз погоды. Света, привет! Привет, Світланко! Привет! Мы тут! Света. Міша, Андрій, привіт. Я із новою погодою від нового каналу на четвер, 5 грудня. Завтра європейці будуть відбиватися від атак арктичного повітря. Доведеться боронити свої голови від ударів північно-західного вітру. Україну застудить вранішній мороз, який вдень трошечки ослабне. Подекуди обіцяють опади. Ну, а зараз детальніше про метеоситуацію по усіх регіонах України окремо. На заході погода ніяк не визначиться із подальшим планом дій. Буде мінливою та непостійною. На термометрах нестабільні мінус 1 плюс 4 градуси. Північ може затопити. Мокрий сніг чаруватиметься із дощем. Ситуацію дестабілізуватиме зрадник. Сильний поривчастий вітер. Температура від мінус 2 до плюс 3 градусів. У східній частині вітряно. Можливі опади. До речі, велика кількість води корисна для організму. Особливо, якщо вживати її внутрішньо узимку, шкіра набуває сіруватого відтінку. Вода ж поверне їй здорове сяйво. Температура повітря коливатиметься між 3 градусами морозу до 2 градусів тепла. У центральних областях хмарно і вітряно. А ось температура плюсова від 0 до 5 градусів. На півдні України опадів не прогнозують, однак обіцяють посилений вітер. Захистить від нього тепла шапка. За вікном плюс 1, плюс 6 градусів. У Криму суха погода. Жителі півострова можуть насолоджуватися легеньким несезонним одягом. Думаю, що це ненадовго, бо зима вже зовсім близько, про що свідчить посилений вітер і коливання температур від плюс 4 до плюс 9 градусів. У Києві хмарна вітряна погода із мокрим снігом та дощем. Тож, якщо ви збираєтеся проводити багато часу на свіжому повітрі, покладіть у взуття сухий гірчичник. Він віддаватиме своє тепло аж 8-9 годин. Столичний максимум 3 градуси вище за нуль. До кінця тижня в Україну переможною ходою прийде зима. Погода стане більш морозною та вологою. І нехай ваш настрій залежить тільки від вас та ваших рішень, а не від погоди. На все добре. Побачимось на новому каналі «Українці». Тільки ви можете все змінити.
Светка, пока. Дякую тобі, Світланко. Що ж, завтра відмітимо перший ювілей Євромайдану. 2 тижні. Друзі, ну а если вы хотите жить в Европе, то начните уже с этой минуты. Начните с себя. Например, прекратите парковаться на тротуарах или посреди дороги. Спасибо, что посмотрели. Пока, до завтра. Пришли пропарковываться.